Je tu ďalší diel série Ukrajinský s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme venovať popisu jedla. Cestoviny. Макароны. Чиї це макарони? Чиє сюди цестовини? Чиє сюди шпагетти? Сир. Сир. Я не їм сир. Не їм сир. Віно. Вино. Чиє це вино? Чиє є то вино? Чиє є то вино, а дам там полівку. У вас є яйця? Мате вайця? Вайця? Яйця. Чи це салат? Чи є то салат? Де ваше масло? Де є ваше масло? Масло? Масло. Де ваші вареники? Де су ваші кнедлички? Кнедлички? Вареники. Ми любимо майонез. Маме раді майонезу. Чий? Чий? Тета. Тітка. Шалат. Салат. Сестра. Сестра. Тисяць. Вони люблять сир, а ми любимо майонез. Вони мають раді сир. Вони люблять сир. А ми? А. Ми любимо майонез. А ми маємо раді майонез. Уж. Вже. Месо. М'ясо. Біжать. Бігати. Мама. Мама. Масло. Масло є масло. Чи є це вино? Ну, а зараз там блба хіба. Чи є то вино?